Перегони на газонокосарках влаштували у британському графстві Західний Сасекс. Участь взяли 45 машин. Для змагань леза з газонокосарок знімають з міркувань безпеки, а двигуни залишають оригінальні. Розігнатися вони можуть до 100 км на годину. Такі перегони – популярна розвага у Сполученому Королевстві. Уперше їх провели у 1973 році. Усі учасники – одна велика родина. Якщо в когось ламається машина, усі намагаються допомогти, щоб ти міг взяти участь в перегонах. Під час самих змагань теж весело. Ніколи не знаєш, хто переможе. А ще це доступний вид спорту, тому і приваблює багато людей.